Якщо ти запитаєш мене, чому я обираю Lucky Llama, я відповім. Тут є супермайстри, яким я повністю довіряю свій зовнішній вигляд. Тут є атмосфера та сервіс, з якими я почуваюся супергероєм. Тут використовують тільки органічну чоловічу косметику, яку не тестують на тваринах. Тут є різноманітний фрібар та багато інших фішок, щоб добре провести час. Для себе я обираю Lucky Llama, бо він не схожий на інші барбершопи.